Випускники шкіл санаторного типу отримали відзнаки з рук очільника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Подібні урочистості відбулися вперше в історії регіону. Колишні учні на знак вдячності передали обереги та дитячі малюнки для наших захисників. Майже 100 випускників обласних шкіл-інтернатів вирушають у доросле життя, готуються до мультипредметного тесту та складають мотиваційні листи для вступу до обраного вишу. Лана – випускниця Шевченківської спеціалізованої школи. З дитинства хотіла стати перекладачем. Мрії не зрадила, батьки дівчину підтримують. Секрет успіху вбачає у тому, щоб… Вибрати справу, така, яка буде тобі до душі, тому що тільки тоді ти будеш старатися досягти чогось. І не зупинятися перед труднощами, завжди їх старатися побороти, і все буде добре. В управлінні освіти кажуть, молодь, яка знає, чого хоче, та цілеспрямовано йде до мети – запорука успішного майбутнього держави. В умовах війни виховати таке покоління неабияк важливо, тому й мотивація має бути відповідна. Вперше свідоцтво про здобуття загальної середньої освіти випускникам вручають у стінах адміністрації. Ці учні дійсно гідні того, щоб їх пошанувати на рівні такому обласному, на рівні керівника обласної військової адміністрації, тому що ці заклади, вони виключно обласної комунальної і виключно обласна адміністрація опікається і обласна рада тим, як там відбувається навчальний процес. Тобто заробітна плата педагогічних працівників, матеріально-технічне забезпечення – це все з обласного бюджету. А з іншої сторони, перш за все, ці діти, вони… мабуть, потребують особливої уваги і з боку держави, і з боку нас, як чиновників, які опікаються проблемами дітей, їхнім навчанням, їхнім вихованням. Питання із ймовірним закриттям шкіл-інтернатів наразі вирішили, додає пан Данилевський. Верховна Рада на найближчі 5 років відтермінувала ліквідацію таких закладів. І це правильно, адже їх закриття порушує права на здобуття освіти, збереження життя та здоров'я. Сьогодні випускники інтернатів – надія на формування патріотичної нації. Надзвичайно приємно, що така талановита молодь у нас є в Україні, і що свідчить лише про те, що нас дійсно однозначно спіткає тільки світле майбутнє, лише перемога і мир. Я хотів би вам щиро побажати у цьому непростому житті і в цей непростий час, який ми сьогодні маємо, дійсно бути впевненими в завтрашньому дні, дійсно, щоб збувалися всі ваші мрії, задуми, плани, які ви вже собі намітили. Випускники в боргу не лишились. Розуміючи часу, який доводиться здобувати освіту, вони попросили передати нашим захисникам подарунки. Кожен українець, він молиться про майбутнє для нашої країни, і аби кожен захисник, кожен солдат, він повернувся до себе додому. І тому ми просимо передати обереги та листи нашим захисникам і воїнам. А на згадку про урочисте вручення свідоцтв зробили загальне фото. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».